4 січня. Сьогодні церква згадує пам'ять святої великомучениці Анастасії Путорозгрішниці. Свята Анастасія була дочкою багатого римського вельможі, поганина Претекстата. Мати її називалася Флавія. Вона була християнкою і у христовій вірі виховувала свою донечку. А коли Флавія помирала, вона довірила виховання Анастасії побожному священникові, святому Хрисогонтові, який потай утверджував діву у багатьох чеснотах. А Анастасія, скориставшись волі батька, вийшла заміж за поганина Помплія, чоловіка знатного роду та злого життя, який марнував її маєток. А вона, поклавшись на Божу волю, молилася і потай прислуговувала ув'язненим за святу віру християнам, серед яких був також і святий Хрисогон. Та прийшов час, і святу Анастасію ув'язнили і поставили перед судом Флора, старости Ілирії. Дорогі в Христі, брати і сестри, за прикладом святої Анастасії, ніколи не біймося служити у Бога, ніколи не біймося йти до ув'язнених, а завжди робімо милостиню тим людям, які від нас її чекають, щоб і нам отримати життя вічне.